Ми пройдемо крізь життєві випробування, загартуємо нашу стійкість, усі разом. духовно психологічна допомога, юридичні поради, корисна інформація та натхненні історії, спецпроєкт під захистом на радіо. М допоможемо бути захищеними. Про складні юридичні тонкощі простими словами. Програма Час на право. Вітання всім в ефірі програма Час на право. Велика кількість громадян, які перемістилися з тимчасово окупованих територій, втратили під час війни найцінніше своїх рідних. Тож у багатьох внутрішньо переміщених осіб виникає питання, як підтвердити факт смерті рідних на окупованих територіях. Ми будемо говорити, чому це важливо для громадян, які перебувають на окупованих територіях. Не менш проблематичним є підтвердження того, що дитина, яка народилася власне на окупованій території, є саме їх дитиною. Наша програма сьогодні смерть та народження в. Окупації, як підтвердити. Доєднуйтесь до нас в соцмережах. Для нас важливо, коли ви нас не тільки чуєте, а й бачите. Таким чином ви можете лишити коментарі про те, що вас турбує. Ми зможемо це розглянути в майбутніх програмах. Далі коротка пауза про те, як знайти наші стріми в соцмережах. Участь до радіо М у соціальних мережах, Ютуб канал, Фейсбук, сторінка, TikTok, Радіо М, Телеграм, Інстаграм, Радіо М UA, а також наш сайт Радіо Ем Радіо М – це все, що тобі потрібно. Саме з такими проблемами дуже часто звертаються громадяни до системи з надання безоплатної правничої допомоги. Отож, сьогодні маємо змогу спілкуватися з фахівцем установи, яка постійно займається такими ситуаціями. Наш гість програми сьогодні директор правобережного київського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правничої допомоги Сергій Бреус. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго дня. Чому взагалі важливо встановлювати факт смерті, підтверджувати його, якщо людина помирає на тимчасово окупованій території? Коли до цього процесу залучаються фахівці, в тому числі фахівці нашої системи безоплатної правничої допомоги, цей процес уже не є настільки складним. Стосовно фактів, як народження, так і смерті, зрозуміло, що смерть особи вона так чи інакше породжує певні правові наслідки. Зазвичай це питання саме спадкування, тому що в більшості осіб, які помирають, у них щось залишається. Залишається майно, залишається недоотримана пенсія, а на окупованій території є значна кількість пенсіонерів, які з незалежних від них причин, на превеликий жаль, мають право на пенсію. Але у зв'язку з тим, що Україна на окупованій території не може поки що поширювати свою владу і суверенітет. Є Таким особам не виплачувалася пенсія, і ось їхні спадкоємці вони цілком мають право на недоотриману пенсію власне такими пенсіонерами. Більше того, нагадаю, що відповідно до закону про державне пенсійне страхування, якщо пенсіонер не отримував пенсію з власної вини, тобто він проживав вдома, не хотів ходити в пенсійний фонд, то його спадкоємці можуть вимагати від пенсійного фонду. Пенсію такого пенсіонера не більше ніж за три роки. Але якщо пенсіонер не отримував пенсію не з власної вини, а з якихось об'єктивних умов, а зрозуміло, що воєнний стан, бойові дії, які відбуваються на сході України, окупація Криму призвела до того, що в нас люди старшого віку, починаючи з 2014 року, не можуть повернутися на підконтрольну територію України і отримати ту пенсію, на яку вони спляють справедливо мали право, то ось у спадкоємців є цілком можливість отримати оцю власне недоотриману пенсію в е, недоотриману пенсію померлих осіб. І в більшості випадків основною причиною встановлення факту смерті на окупованій території є власне отримання недоотриманої пенсії, переоформлення будинку, квартири, земельної ділянки, яка належить. Була померлому. Більше того, це зазвичай нам так здається, що ніби люди, які на окупованій території, вони мають у власності тільки майно на окупованій території. Але інколи є громадяни, які мають як на непідконтрольній території майно, так і на підконтрольній території. І для того, знову-таки, щоб це все переоформити, отримати, потрібно для цього встановити факт смерті. Також питання. і... Батьківських прав, коли батько або матір дитини проживає на окупованій території. А відповідно до норм сімейного кодексу, дитина віком до 14 років місце проживання визначається за згодою батьків, в тому числі і е, аліментні зобов'язання. Е, діти, які втратили батьків на окупованій території, вони мають право на пенсію по втраті годувальника, і таке безпосередньо інше в мене особисто була. Клієнтка, яка, в якої батько також загинув на окупованій території, я в неї запитую, нам потрібно обов'язково. Ми далі будемо говорити про особливості написання заяв до суду, про встановлення факту смерті. Обов'язково в заяві потрібно зазначати причини. Тобто, для чого ти хочеш встановити такий факт. І ось я в неї запитую: чи було померлого майно або пенсія недоотримана? Вона каже: ви знаєте, ні, але для мене це важливо. Ось я хочу дійсно встановити. Що мій батько загинув, щоб у мене було свідоцтво про смерть, ми навіть не будемо відкривати спадкову справу. Причин є багато, але процедура встановлення факту смерті на окупованій території станом на сьогодні чітко сформована на законодавчому рівні. І більше того, навіть у 2022 році, законодавець вніс відповідні зміни в процесуальне законодавство, щоб. Полегшити таким особам е, отримати свідоцтво про смерть на підконтрольній території України, як правило, якщо це родич, який проживає на підконтрольній території, він може спілкуватися з друзями померлого. Він може спілкуватися з іншими родичами, які теж лишилися на окупованій території. Але можливі ситуації, коли лишається родич один серед інших, нікого там знайомих немає, зникає з ним зв'язок. Взагалі, з яких сьогодні джерел об'єктивно можливо взнати, що особа померла на окупованій території? Зазвичай один з одним завжди спілкуються, навіть якщо і немає прямих зв'язків із близьким родичем, то є з якимись третіми особами в соціальних мережах. Навіть у ситуації, коли у вас є зв'язок, вам можуть навіть повідомити про те, що особа померла не так просто, якщо тобі ті. Тільки повідомили по словам, що ця людина безпосередньо загинула, щоб на території України отримати свідоцтво про смерть українського зразка, повинні бути обов'язково докази, тому що знову такі ми повинні розуміти, що найближчим часом, і ми знаємо, і так буде. Точно, Україна переможе, і українська влада повернеться на підконтрольну територію. І повірте, на превеликий жаль, будуть ситуації, коли ми станемо. Свідками великої кількості зловживань, коли людина цілком є здоровою, цілком є живою, а її близькі родичі встановили факти її безпосередньо смерті, і знову-таки в безоплатній правій допомозі була така ситуація. До нас звернулася громадянка каже: уявляєте, два роки тому мене вже в Сумській області визнали померло. Але ось дивіться, ось я, ось мій паспорт, і я хочу поновити, скажімо, так, своє життя. Тому, як дізнатися про те, що людина померла, якщо в тебе немає жодного комунікаційного зв'язку, я вам скажу відверто: відповідь на це питання я не знаю. Але поряд з цим, навіть коли ви знаєте, що людина померла, відразу звернутися до суду про встановлення факту смерті? Теж скажу відверто, неможливо. А якщо бути точнішим, то Конституція України гарантує кожному доступ до правосуддя. Тому що до нас теж інколи приходять відвідувачі, кажуть: ну ви знаєте, ми там в соціальних мережах, в телеграмі, побачилось, нам здається, що особа загинула. Давайте звертатися до суду. Але ми пояснюємо, для того, щоб суд виніс рішення про становлення факту смерті на окупованій території, потрібні. Докази, які підтверджують таку смерть, тільки слів є недостатньо. І знову такі. Ем... Цей підхід, і, і з точки зору суду, тому що тоді людина наполягла. Ми звернулися до суду, суд нам відмовив. Але знову таки, такий підхід суду він цілком є адекватним і розумним, тому що якщо суд буде вірити на слово кожній людині, то ми можемо прокинутися і півкраїни в нас буде просто оголошені безпосередньо померлими. Але ось випадок важливий, про який я хотів би розповісти, що ось в нас була особа, яка дійсно які дійсно повідомили, що її батьки померли. І зрозуміло, що для того, щоб звернутися до суду, потрібно мати хоча б певну доказову базу, певні документи. Ну і так сталося, що в неї не було таких якихось дуже близьких. Родичів, щоб вони змогли їй передати такі документи. Це було ще до війни, але був карантин, ковід. І в період, коли розпочалися карантинні обмеження, був тривалий час, коли було заборонено перехід між окупованою територією та неокупованою територією. І зрозуміло, що в людини не було можливості. Під'їхати на окуповану територію, відвідати могилку батьків. Пізніше в неї з'явилася така можливість. Вона отримала відповідні документи. вона Звернулася до безоплатної правової допомоги. Ми звернулися до суду, але потім в нас виникла більш страшніша, скажімо так, ситуація. Тому що всі ми знаємо, що заява про прийняття спадщини вона подається протягом шести місяців з моменту смерті особи. Але так сталося, що особа померла в один період. Потім, близько року, був повністю обмежений перехід з окупованої на неокуповану територію в до ковіду це була загальновідома інформація і таке безпосередньо інше, і ось після того як ми встановили факт. Смерті на окупованій території. Після цього ми отримали свідоцтво про смерть, тому що саме по собі а, рішення воно нікому не потрібно. Потрібен документ український з гербовою початкою, що особа померла. І ось ми з цим документом звертаємося до нотаріуса. Нотаріус зрозуміло підкреслю, зрозуміло каже, шановні, ви пропустили строк, звертайтеся до суду. І ось ми звернулися до суду, щоб суд нам продовжив строк. Точніше, поновив пропущений строк для прийняття спадщини. А цивільний кодекс це передбачає, що якщо є поважні причини, то, будь ласочка, звертайтесь до суду і поновлюйте цей строк. І дивовижно, але один із київських судів першої інстанції повідомив, що, шановні, а які тут поважні причини? Ну, окупована то й окупована територія. Ковід не ковід, але поважних причин немає, як то кажуть, до побачення, телебачення. Наш клієнт відразу був засмучений. Ми їй сказали, тримайтеся. Безоплатна правова допомога так просто не відступає. Ми терміново подали апеляційну скаргу. І ось Київський апеляційний суд, він все ж таки став на бік клієнта. Він погодився, що це. Це дійсно є поважні причини, коли особа не могла потрапити на окуповану територію, з питання встановлення ну, отримання відповідних документів. Що це нам говорить у цей випадок? Що ми не повинні відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Тому що знову такі, якщо ви знаєте, що вас вчора, сьогодні, завтра загинув хтось на окупованій території, треба прямо сьогодні вирішувати питання щодо отримання свідоцтва про смерть українського зразка. Треба просити, щоб родичі фотографували відповідні документи на окупованій території. Ми далі будемо говорити, що це за документи, і терміново звертатися до суду. Не потрібно там думати, що... Десять днів чи дев'ять днів про це говорити не можна хтось неправильно сприйме. ні. Я думаю, що людина, яка померла, вона була б дуже і дуже радою, якщо б її близькі особи встановили факт смерті і отримали ті гроші, які вона не доотримала, і внаслідок чого могли б, скажімо так, задовільнити свої потреби і хорошим словом згадати померло. Питання стосовно доказів, які використовуються для встановлення факту смерті, як ви зазначили, цю процедуру потрібно проводити через суд. Потрібно звертатися до суду з відповідною заявою. Jawohl. І під час воєнного стану набрала чинності зміни до закону про забезпечення прав і свобод громадян та про режим на тимчасово окуповані території, відповідно до яких видані на окупованих територіях документи, що підтверджують факт народження, смерті, реєстрації розірвання шлюбу, особи на тимчасово окупованій території, можуть додаватися до заяви про відповідну реєстрацію смерті або народження. Будемо далі про це говорити. Що це на практиці можуть бути за документи, коли людина помирає на окупованій території, все одно. Ну там так чи інакше є певний правовий режим, є влада. Вона не визнана, вона бандитська, але влада, бандитська там є, яка видає певні документи. Вона видає лікарське свідоцтво про смерть. Довідку про причини смерті, вони потім видають своє свідоцтво з двоголовим чи трьохголовим орлем. Я не знаю, що там і як, і мені це зовсім не цікаво. І зрозуміло, що ці документи так чи інакше, логічно, повинні визнаватися на території України. Але, як то кажуть, є одне але. Ви назвали оцей закон про правовий режим, в тому числі окупованих територій, і там написані певні цікаві речі, які зараз, скажу відверто, значно юристам ускладнили життя. Чому? Тому що законодавець з одного боку говорить, що, що всі документи окупаційної влади є недійсними. Тобто окупаційна влада вирішує, що хтось там одружився чи комусь майно передати, все то незаконне, воно не породжує жодних правових наслідків. Але потім законодавець каже: окрім документів, які підтверджують факт народження або смерті. І логічно думаючи, якщо це документи про народження та смерть, то значить вони повинні. Напевно, і нашими органами реєстрації актів цивільного стану визнаватися без жодного рішення суду. І станом на сьогодні навіть деякі суди кажуть, та, шановні, як ми можемо встановлювати факт смерті на окупованій території, якщо ось є закон, який говорить, що так чи інакше рац повинен це робити і так? Тому або надавайте відмову радсу. Що Рац, так званий, відмовляється вам у позасудовому порядку реєструвати смерть, або ми вам відмовляємо в позові. Людина встає, іде в РАЦ і в РАЦі каже: Шановні, я був у суді, мені сказали, що ось ви мені повинні дати відмову, що ви мені добровільно не хочете видавати свідоцтво про смерть українського зразка на підставі бандитських документів окупованої влади. Йде наша людина до рацу, каже: Надайте ж мені відмову, а розкаже. Та ви, ви що? Ви не бачили роз'яснення Верховного суду? Верховний суд надав роз'яснення, що для встановлення факту смерті на окупованій території відмова рацу не потрібна, і суд повинен це і так. Встановити, і в нас інколи відбувається замкнуте коло. Коли суди кажуть ні, звертайтеся в РАЦ, якщо вам РАЦ видасть відмову, то е, тоді ми вже будемо розглядати справу. Людина приходить в РАЦ, а РАЦ їй говорить ні. Є роз'яснення Верховного суду, вдумайтесь, роз'яснення Верховного суду, яке ніякого відношення до раців немає, тобто РАЦ не має. Тобто, рад ж свою діяльність не веде відносно до роз'яснень Верховного Суду і відмовляється видавати таке свідоцтво. Тому, яка моя правова позиція, яка моя точка зору? Вимагайте обов'язково від органів реєстрації актів цивільного стану відмову в тому, що вони не можуть зареєструвати смерть особи на підставі документів, які видані окупаційною владою? Відповідно до закону про звернення громадян, кожне звернення повинно бути зареєстроване, і відповідь повинна бути надана. І в Києві абсолютна більшість адекватних цивілізованих. Державних установ драців цілком надають такі відмови. Тому що знову-таки така відмова повинна бути, оскільки суд може сказати, що, шановні, є закон, який цілком дозволяє і в позасудовому порядку. Тому перше треба отримати хоча б якусь копію документу на окупованій території це може бути фотокопія яка вам переслана по вайберу по електронній пошті в будь-які соціальні мережі це лікарське свідоцтво про смерть це довідка про причини смерті або ж свідоцтво видане окупаційною владою про смерть, надаєте його е, органам реєстрації актів цивільного стану. Вони пишуть вам відмову. Потім звертаєтеся до безоплатної правової допомоги і теж нагадаю, що були внесені зміни до закону про безоплатну правову допомогу, де чітко передбачено, що кожна особа. ВПО, переселенець, не переселенець, вона має право на отримання адвоката з питань звернення до суду про встановлення факту смерті або народження на окупованій території. Тобто довідки про доходи чи наявність певного соціального статусу вже подавати не потрібно. Після цього призначається адвокат або штатний юрист центру, який вже і звертається до суду. Щодо встановлення факту е, смерті на окупованій території і додає ці відповідні документи. Знову таки є величезна кількість, я аналізував судовий реєстр, величезна кількість відмов, коли люди легковажно відносяться, кажуть, ну що там та заява до суду. Ще інколи і колеги, інколи з деяких драців дають зразок, е, пустографка, де людина намагається щось писати. Потім суд відмовляє, людина звертається в апеляційний суд. і говорить, та шановні, мені ж державна установа надала такий зразок. Я ж все йшов по зразку. На превеликий жаль, це не може бути виправданням того, що заява подана неналежним безпосередньо чином. Тому що є багато додаткових іще формальностей до написання заяви до суду про встановлення факту смерті. В заяві потрібно обов'язково вказати, Вказувати свої персональні дані, ідентифікаційний код, електронну пошту, контактний номер телефону. Обов'язково в заяві потрібно зазначати і дані про заінтересовану особу, про той орган, який потім буде виконувати це рішення, тобто ДРАЦ. Ось проживаєте ви в Соломінському районі, то ви в заяві зазначаєте, що заінтересованою особою є соломінський ДРАЦ міста Києва, і знову таки, Дехто був була одна людина старшого віку, і каже: Сергію, яка заінтересована особа? двійку ви з української мови отримали, не заінтересована, а зацікавлена. Сам це це справив і суд, як то кажуть, на превеликий жаль, знову таки все це повернув. Тому ви маєте право на таку державну гарантію, тому нею потрібно скористатися. Тобто процедура є такою, що спершу звертаємося до ДРАЦУ, нам так. як правило можуть в цьому відмовити. Якщо відмовляють, то потрібно звернутися насамперед до суду із заявою про встановлення факту смерті або наречення. Ключове – отримати від них письмову відмову. Хоча є роз'яснення Верховного суду, де зазначено, що і так суди можуть розглядатися без таких відмов, але враховуючи знову таки, Нібито в законодавця були хороші наміри. Наміри були хороші, але рішення було половинчасте, не довели це до кінця, тому що ось ми будемо з вами далі говорити про встановлення факту народження, то там трішечки є свої особливості і можна уникнути. Позасудового процесу станом на сьогодні на превеликий жаль немає жодного роз'яснення, що ж робити, якщо ти хочеш встановити факт смерті на окупованій території в позасудовому порядку. І знову таки нагадаю, що зазвичай, зазвичай, якщо ми беремо загальностатистичну заяву до суду, то завжди в нас справи розглядаються за місцем проживання відповідача, проти кого ми подаємо. Законодавець, щоб спростити таку процедуру, передбачив, що ми заяву про встановлення факту смерті можемо подати до будь-якого суду незалежно від місця реєстрації, але але таку заяву можуть подати тільки знову таки, особи, які мають родинний зв'язок із такою померлою особою. Досить часто в нас були ситуації, коли навіть колишня дружина хоче звернутися до суду, щоб. Встановити факт смерті свого колишнього чоловіка, але суди відмовляють, як ми діяли в такій ситуації, як ми протидіяли, скажімо так, зазвичай у родинах завжди є діти. І тоді матір від імені дитини, а дитина є дитиною свого батька, вже подавала таку безпосередню заяву до суду. Є одна з постанов верховного суду, в якій було зазначено, що факт смерті не може лише підтверджуватися документами, які видані органами на підконтрольній території. Заявник зобов'язаний надати суду також інші докази, які на отримані від органів тимчасово окупованої території. Такими доказами можуть бути пояснення свідків, фото таблиці тощо. Жоден доказ він не може мати якогось переважного значення для судового процесу. В нас верховний суд він має різні правові позиції. Знову таки, в нас була ситуація, коли в людини була можливість отримати тільки свідоцтво про смерть, видане окупаційною владою. Ні лікарського свідоцтва, нічого не було. Суд першої інстанції відмовив. Але апеляційний суд послався на Об'єктивні умови. Не від хорошого життя людина подає такі документи, а тому, що склалися такі обставини, що інших доказів вона надати не може. По практиці ми додатково інколи ще додавали фотокопії могилок, де відбувалося захоронення, копія договорів, коли особа замовляла гроб або певні ритуальні послуги і таке інше. Але що я можу сказати однозначно, що якщо у вас немає. Ні лікарського свідоцтва про смерть, ні свідоцтва про смерть, виданого поційною владою, а є тільки пояснення свідків і фотокартки могили. На превеликий жаль, суди відмовляють. Тому потрібно підходити комплексно. Знову таки, що найменше, що найменше це лікарське свідоцтво про смерть. Є ще довідка про причини смерті? Супер. Свідоцтво про смерть видане окупаційною владою, і додаткові пояснення. Якщо вже цих немає, зрозуміло, що можна додавати ті речі, про які ви сказали, але вони на превеликий жаль, такого наперед важливого значення, на жаль, не мають. Поговоримо про встановлення факту народження. Ми говорили про те, чому власне важливо встановити факт смерті. А от щодо народження. Чому на сьогодні важливо встановити відповідно до українського законодавства, як прописана ця процедура, цей факт народження на окупованій території? Нерідко можуть зустрічатися ситуації, коли люди, які, наприклад, сьогодні проживають вимушено на тимчасово окупованих територіях, в них народжуються діти? Скажу відверто, це в тому числі і питання фінансів, оскільки незалежно від того, де дитина народилася, чи на підконтрольній території, чи не на підконтрольній, це громадянин або Бо громадянка України і держава е зобов'язана вживати заходів щодо забезпечення таких дітей. І ми знаємо про одноразову виплату, потім щомісячні виплати на дітей. Є так звана програма, є малятко. Тому в таких ситуаціях дійсно потрібно встановлювати, е точніше, реєструвати народження дитини. І ось це може здійснюватися різними способами. І оцю норму закону... Закону, про яку ми говорили, ось якраз Міністерство юстиції доклало е зусилля, щоб е допомогти людям, які народили на окупованій території, спробувати в позасудовому порядку. Є передбачена процедура, про яку ми будемо говорити. Скажу відверто: у мене є дуже багато питань до такої процедури, наскільки вона не створить теж площину для шахрайства, але. Важкі часи вони потребують дуже і дуже непростих рішень, і тут якраз держава підійшла максимально гуманно до таких безпосередньо випадків. Що в першу чергу має робити мати новонародженої дитини на окупованій території, до кого її звертатися? Ну, найперше, вона повинна дбати про дитину. Оце в неї найперше повинно бути е, на думці. А по-друге, зрозуміло, що чи окупована це територія, чи не окупована територія, ну, на превеликий жаль, а можливо, і на щастя, бюрократія працює повсюду. Там вона ще більша. Тому, якщо ви народили на окупованій території, не забудьте. Отримати медичне свідоцтво про народження дитини. Досить часто, чому люди досить тривалий час затримують процес народження, реєстрації народження або смерті, тому що скажу відверто: вони теж бояться. Вони думають, що якщо вони будуть використовувати оці документи, вони вважають, що якщо вони навіть взяли їх в руки оригінали, так чи інакше їх можуть звинуватити або ж колабораціонізмі, або сепаратизмі таке інше, це величезний міф, оскільки прийняття таких документів жодним чином не підтверджує факт співпраці з окупаційною владою, тому що станом на сьогодні. У нас навіть є так звані Намібійські винятки Суду Організації Об'єднаних Націй, які говорять про що? Що документи, які видані окупаційною владою, зрозуміло, що вони є недійсними. Окрім тих, які мають фундаментальне значення для захисту прав людини. Тому документи, що по народженню, що по смерті, повинні визнаватися державами, які тимчасово безпосередньо окуповані. Тому і в Ситуації, якщо ви народили на окупованій території, не забудьте отримати лікарське свідоцтво про народження, сфотографуйте його, можливо, зробіть скан. По можливості. Якщо це дозволяє обстановка, зробіть їх декілька, оскільки зрозуміло, що під впливом війни ви будете змушені віддати цей документ окупаційному органу реєстрації актів цивільного стану, щоб вам вже видали свідоцтво про народження окупаційної влади, але по можливості теж робіть копії таких документів. Чому? Тому що знову таки у 2022 році. Міністерство юстиції спочатку в форматі пілоту, ну воно так і далі, триває можливість навіть зареєструвати народження дитини в позасудовий порядок. На підставі підкреслю виключено медичного свідоцтва про народження дитини, яке повинно бути фотокопія, надіслана в Закарпатське, ой, не Закарпатське, а в Чернівецьке відділення Міністерства юстиції, тому що в нас є міжрегіональне управління юстиції. І ось є відділення на Західній Україні в Чернівцях. І ось в Чернівці можна надіслати копію скановану або фотокопію навіть. Не посвідчивши електронним цифровим підписом такого медичного документа про народження дитини, можна скласти. Заяву у довільній формі, що прошу зареєструвати дитину, вказати дані про батьків, дані про дитину, її прізвище, ім'я по батькові, де вона народилася, дати її народження, і потім вже визначається, коли ці документи переслані в Чернівці. Потім в Чернівцях визначають, який орган реєструє народження, і фотокопію свідоцтва про народження надсилається особі. Особі на окупованій території. І ось теж цікаво, що Міністерство юстиції в даному процесі важливу роль доручило Офісу уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, тому що Офісу Уповноваженого може отримувати оригінали свідоцтва про народження. На мою особисту думку, для чого це зроблено? можливо, для того, що в майбутньому знову таки це моє припущення. Можливо, Офісу Уповноваженого матиме якусь гуманітарну місію, можливо, на окуповану територію. Де передавати такі документи громадянам України, які на превеликий жаль зараз перебувають безпосередньо там. Але поряд з цим паралельно ніхто не скасовував процедуру про встановлення факту народження на окупованій території на підставі судового рішення. Тому що знову таки, судове рішення, воно, справи такі розглядаються невідкладно, судовий збір не сплачується, і люди з окупованої території можуть самоцінні. Постійно звернутися до суду, але тут в них повинен бути обов'язково електронний цифровий підпис, тому що станом на сьогодні діє система електронний суд, і особа може через систему електронний суд подати. Подати заяву про встановлення факту народження на окупованій території, теж як і по аналогії з, зі смертю, треба встановити заінтересовану особу, тобто орган реєстрації актів цивільного стану, який потім видасть вам е, свідоцтво про народження. Але знову-таки є одна особливість, якщо ви Звертаєтесь до суду через систему електронний суд, то ви повинні надати суду підтвердження, що іншим учасникам в цій судовому процесі ви самостійно надіслали дану заяву. Тобто, ось подаєте заяву про встановлення факту народження, зазначаєте, що ви є заявником, а заінтересованою особою там, умовно, оболонський орган реєстрації актів цивільного стану. І ось теж постає питання а як же надати суду підтвердження, якщо людина перебуває на окупованій території? А відповідь дуже проста: за допомогою електронної пошти. Тобто ви можете примірник вашої заяви надіслати на електронну пошту заінтересованої особи, і вже зробити скріншот, і вже цей скріншот додати до такої заяви. Про встановлення факту народження на окупованій території. І знову таки, є позиція, що треба отримувати попередню відмову рацу у позасудовому порядку, що вони відмовляються. Але знову таки більшість судів і відверто кажучи, я. Приємно вражений, тому що ось відкриєш засоби масової інформації. Постійно суди корумповані, антигуманні, отримують високі заробітні плати і не думають про людей. Але скажу відверто: дуже і дуже станом на сьогодні є адекватних цивілізованих людей, суддів, які ну, вони більшість такі. ну, тому що теж не хочеться ображати тих, кого не знаю, з ким я працюю, і суддями досить високі, цивілізовані, і знову-таки є навіть позиція Верховного суду дуже цікава, що суд у своїй роботі повинен бути і не надто формальним, тобто і не надто слідку слідувати букву закону, і не надто бути гнучким, тобто і не надто відходити від закону. І ось в питаннях встановлення факту смерті і народження на окупованій території, в більшості випадків, все-таки суди йдуть назустріч, якщо є доказова база. Якщо просто написати Добрий день, в мене дитина народилася, я хочу її зареєструвати, щоб потім, шановні, щоб потім з цим свідоцтвом про народження. Отримувати якісь додаткові гроші, а при цьому жодна дитина не народилася. То зрозуміло, що в таких випадках людям безпосередньо відмовляють. Тому максимально робіть фотокопії, максимально скануйте такі документи. Моя порада в будь-якому випадку всім потрібно зробити скани документів, які в них є, право тому що знову такі, навіть якщо територія є не окупована, можуть бути різні бомбардування, коли документи знищуються, а потім їх потрібно підтверджувати. І плюс по можливості кожен зробіть електронний цифровий підпис станом на сьогодні це безкоштовна послуга. І через органи Державної податкової інспекції, коли ви берете флешку, флеш носій йдете, вам там цілком швидко це допомагають зробити. Але потім для вас відкривається вікно можливостей: і звернення до суду, і звернення до різних державних установ. Але знову таки, хоча я вже і говорив про це, але наголошу: Міністерство юстиції у питаннях встановлення, факту, народження. Дозволивши громадянам без жодного електронного цифрового підпису подавати заяви з окупованої території в Чернівецький відділ, ну мені здається, що більш простішої процедури не передбачено. Тобто, загалом мати або батько, перебуваючи на окупованій території, можуть для себе обрати два шляхи судовий або позасудовий, подавати напряму в трац або подавати безпосередньо заяву а, до суду. Подавати саме в Чернівці. На сайті Міністерства юстиції там передбачена відповідна електронна пошта, і туди потрібно надсилати максимально документи. Бувають проблеми з чим, коли у свідоцтвах зазначається дещо невірна інформація. Ну, Для прикладу, в нас подається заява, що Марія Іванова і Філіп Петросович громадяни України хочуть зареєструвати дитину, а надсилають документи, що це вже громадяни Російської Федерації, які хочуть зареєструвати дитину. І ось постає питання, що в такому випадку робити. Тому, якщо ці документи, вони Співпадають по питанню факту встановлення факту народження питань немає. Але якщо там вже є невідповідності, кардинальні, зокрема, стосовно громадянства, то в такій ситуації потрібно звертатися до суду і посилатися на цей закон, про який ми говорили, про правовий режим окупованих територій. Тому що там передбачено, що якщо особа не з власної вини, а нагадаю, як Крим був окупований 2014 році, був прийнятий закон Російської Федерації. Що всі, хто там, вони автоматично стали громадянами Російської Федерації. Тому не засмучуйтесь наперед, якщо виникли певні труднощі, безоплатна права допомога допоможе віднайти вихід навіть з самих е, таких найскладніших питань. І в народженні, і в смерті постає питання в тому, в достовірних відомостях в цих документах. Ось може бути питання, що по народженню, коли дійсно всі вірні дані дитини, коли вона народилася і таке інше, але ось громадянство батьків. Зазначене зовсім не те, яке безпосередньо є насправді, і знову таки, позиція українських судів вона повністю відповідає загальній концепції права про те, що громадяни були змушені отримати російське громадянство, тому у свідоцтві про народження окупованої влади зазначаються відповідні дані. І друга найбільша проблема, коли немає таких копій документів, коли хай так. А те не потрібно, а це викинемо? То згоріло і таке інше, тому максимально копіюємо. Ксеро копіюємо, і якщо вас будуть ці первинні документи, я не думаю, що проблеми виникнуть у випадку, коли ми вже власне отримали рішення суду про встановлення факту або смерті, чи потрібні якісь додаткові дії в контексті власне видачі відповідно свідоцтва про народження або свідоцтва про смерть рішення суду автоматично буде направлятися до Драцу? Чи нам потрібно ще це самостійно ну, буде так, зробити? Знову таки, законодавець він передбачив, що. Рішення суду про встановлення факту народження або смерті отримують або заявники, або воно відправляється на виконання до органів реєстрації актів цивільного стану. І один цікавий аспект, я дякую, що ви про нього нагадали стосовно виконання, дані рішення підлягають негайному виконанню. Що це означає? Ось якщо ми беремо загальну практику, якщо особа для прикладу звернулася до суду і навіть перемогла отримала рішення. Шення на свою користь, то воно набирає законної сили тільки через 30 днів, тобто після завершення строку на апеляційне оскарження. Але в справах про встановлення факту народження смерті на окупованій території такі справи вони набирають законної сили відразу. І навіть якщо драц захоче його оскаржити, це не зупиняє його виконання. Тобто, Закон передбачає, що й ДРАЦ може сам виконати рішення, коли їм суд надійшли. Але на практиці, скажу вам відверто, треба брати рішення і звертатися в ДРАЦ, тому що на превеликий жаль, принаймні по тій ситуації, яка є в Києві, бо ми теж опинилися в ситуації, коли потрібно було на підставі цієї заяви отримати свідоцтво. Чекали, чекали, коли це зроблять без нашого звернення. На превеликий жаль, це не можна було зробити. І останнє, на що хотів би звернути увагу, та особа, яка подала заяву до суду, в тому числі і адвокат, він теж може з цим рішенням звернутися до ДРАЦ і зареєструвати або ж народження, або безпосередньо смерть. Тобто, не потрібно близьким родичам особисто. Звертатися до Драцу, це може бути їхній представник за довіреністю, або ж адвокат на підставі адвокатського ордеру, точніше, ордеру про надання правничої правої допомоги та копії договору. Я певен, що зараз для тих, хто опинився в ситуації, коли його родич помер на тимчасово окупованій території, або ж якщо дитина була народжена в цих умовах, буде набагато легше, оскільки ми покроково розібрали, як власне встановлювати ці факти, якщо у вас виникли будь-які. Уточнюючи запитання, ви завжди їх можете поставити, звернувшись до системи надання безоплатної правничої допомоги за номером 0800 213 103 в будні з 8 до 18. Люди, які перебувають за кордоном, можуть телефонувати до контактного центру за номером 044 363 10 41. Якщо ви перебуваєте в окупації і потребуєте консультації, найбільш безпечний спосіб звернутися до системи надання безоплатної правничої допомоги, написавши у telegram бот без Платна правова допомога. Скористайтеся кнопкою Отримати консультацію. З готовими консультаціями ви можете ознайомитися на довідковій інформаційній платформі Wiki Legal Aid. Пасибі вам, Сергію, за цю програму. Дуже непроста і складна тема. Багато людей, як ми бачимо і розуміємо, з нею сьогодні стикається. Дякую вам. Ми пройдемо крізь життєві випробування, загартуємо нашу стійкість. Усі разом. духовно психологічна допомога, юридичні поради, корисна інформація та натхненні історії, спецпроєкт під захистом на радіо М. Допоможемо бути захищеними. Про складні юридичні тонкощі, простими словами. Програма Час на право.